Щойно ми завершили великий стрім. На Ютубі є запис, там 1,5 години. Ми аналізуємо закон України про внесення змін. Ну, коротше, той закон, який підписав Володимир Олександрович, який називається законом про мобілізацію, насправді це закон про внесення змін. І там, споміж іншого, там багато чого цікавого. І там, споміж іншого, є один момент. Я вам його зачитаю, а ви подумайте, про що він. І так, бронюванню підлягають на підприємствах, установах і в організаціях, які є критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. У тому числі кінцеві бенефіціари, власники таких підприємств, які не є їх працівниками. От як ви думаєте, кого це зашифрували, як людей, що підлягають бронюванню, в цей закон? Раніше такої норми не було. Як ви думаєте, хто ці кінцеві бенефіціари? Ой, як гарно, правда, виглядає? Як дуже гарно виглядає. Це не олігархів забронювали від мобілізації? Ні. Вони, які могли б себе давно призначити, ким завгодно, а тепер будь-який олігарх, будь-якому своєму синові, куму, свату, брату, коханці може дати підприємство у власність, яке буде визнано критично важливим, а ми з вами знаємо, що до критично важливих віднесли навіть цирк з оперою, і ми ще побачимо, які підприємства визнають, і виявиться, що ти власник, кінцевий бенефіціар цього підприємства, і ти також маєш бронь. Класно, правда? Придумано. А все так виглядає, так гарно. Так дивишся, так просто думаєш, ну, дійсно, один з найкращих законів про мобілізацію, в якому зашиті дуже багато нюансів, які, на мою точку зору, є лазейками для тих, хто може ним скористуватися. Але мільйони громадян скористатися не зможуть. І там багато такого. Ютуб в шапці профілю. І там є запис сьогоднішнього стріму. Ми, здається, 70-80 хвилин працювали, і завтра ми продовжимо, бо ми зупинились на пункті, який стосується того, а що вам буде, якщо ви не будете виконувати норми ось цього, як сказав уповноважений з прав людини, одного з найкращого законів про мобілізацію, на який ми могли сподіватися. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати більше. І головне – вчасно знати.